Новий рік – це новий етап у житті, нові цілі, а разом з тим – привід підвести підсумки року, що минає. В залі засідань міськвиконкому відбулись традиційні урочистості за участю представників управлінь та відділів міськвиконкому, депутатів міської ради, членів виконкому, керівників підприємств, установ та організацій Коростеня. Стисло міський голова Володимир Москаленко підвів підсумки року, що минає. Відзначив найбільше досягнення Коростеня та подякував всім, хто допомагав медикам у боротьбі із коронавірусом. Хто щодня працював, наповнюючи бюджет, хто реалізовував програми і заходи, що були спрямовані на розвиток та економічне зростання великої Коростенської міської територіальної громади. Ми завжди говоримо, що рік, який там проходив, був там важкий, незвичайний, та вони всі незвичайні. Я повинен сказати, що наша територіальна громада, наша велика територіальна громада, це включає місто і 43 населені пункти бувшого Коростенського району, достатньо багато зробила. Я бажав би, щоб ми були такі свідомі і багато робили для себе, для своєї родини, для свого міста, для своєї громади. І зрозуміло, хотілося, щоб наші люди були здорові, щоб менше було проблем з цими ковідами і всім іншим, що воно є, щоб радували своїми успіхами наші діти, наші внуки. Щоб більше було радості в нас. Тому я вас всіх вітаю з Новим роком і з Різдвом Христовим, яке наступає. Хай Бог дає нам все, що ми заслуговуємо, що ми хочемо. З Новим роком! Оцінюючи прожитий рік, ми спрямовуємо свої думки у рік наступний, беручи у спадок багато гарних починань, вагомі здобутки і важливі плани, говорили виступаючі, серед яких і народний депутат України Володимир Арешонков. Хочу вам отак чисто по-людськи побажати, вітаючи вас з наступаючими новорічними, різдвяними святами, щоб ви їх зустріли, ваші родини, ваші близькі, в атмосфері добра, в атмосфері тепла, комфорту, поваги і шани один до одного. І щоб у вас був новий рік, саме от домінували ось такі настрої. Який був рік? Безперечно, важкий. Який буде наступний? Мабуть, більш щасливий і успішний. Сьогодні я хочу подякувати усім, хто підтримав один одного, хто зробив все необхідне, щоб ми пишались і нашою рідною Коростенщиною, і щоб ми говорили, ми люди, бажаємо один одному всього найкращого, з наступаючими святами, з Новим роком, з Пресвітлим Різдвом Христовим. Подякую народного депутата України Володимира Арешонкова був нагороджений депутат міської ради Володимир Стужук. Проважаючи 2021 рік, ми залишаємо в ньому усі негаразди. Перегортаємо ще одну сторінку життя і передаємо естафету добра і віри року прийдешньому. Я хочу сказати, що уходить 2021 рік. Рік, який не вирішив дуже багато запитань, які ми ставили. Це перша мірова така проблема, це пандемія, яка у 2021 році була не вирішена. Це війна на сході України, яку ми надіялися, що з приходом нової влади вона буде вирішена. Невирішена економічна проблема, дуже багато питань. Я впевнений в тому, що рік 22 буде для всіх щасливий, чого ми вам і бажаємо. З наступаючим Новим роком, щастя, добра і здоров'я з неба. Новий рік – це завжди нові надії і сподівання. Тож нехай ці прикрощі і негаразди залишаються у старому році. А заповітні бажання і мрії обов'язково здійсняться у новому 2022-му. Тож бажаємо, щоб всі 12 місяців приносили яскраві враження, приємні зустрічі та щирі посмішки.